Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і хочу назвати це відео «Урок любові до себе». Чому це так важливо любити себе? Перш за все себе. По-перше, кожен із нас проживає своє життя і воно в нас лише одне. Ось, без любові до себе у вас не вийде займатися енергетичною роботою, так, духовно розвиватися, через те, що усе це вимагає час і вимагає певної енергетичної підготовки. І ще Румі сказав, що мета не в тому, щоб шукати любов, а в тому, щоб побачити всі внутрішні бар'єри, якими ми від неї відгородились, бо ми від неї справді відгородилися. Ми повинні вийти з цього темряви, знаєте, з цих сутінків і показатися світу такими, якими ми є. Ну, отже, по-перше, з чого починається любов до себе? Пункт 1. Це турбота про себе. Це є наша обов'язкова така складова. Турбота про себе, про своє ментальне здоров'я, про своє духовне здоров'я, фізичне, про свій емоційний стан. Так? Необхідно підтримувати, якщо в нас буде фізичне здоров'я, емоційне, тоді ми зможемо вести духовну роботу, і вона в нас буде вдаватися. Так. Далі. Обов'язково людина, яка хоче, аби в неї вдавалася енергетична робота, аби вищі сили її чули, повинна привести до толку свій фізичний стан, тобто своє фізичне тіло. Однозначно, людина повинна над собою працювати, над тим, аби правильно харчуватися, аби не мати зайвої ваги, аби мати якусь фізичну активність. Тоді енергія в нашому тілі буде йти рівно і буде йти плавно. Далі необхідно собі, ми ж всі можемо вранці прокидатися з поганим настроєм. Значить, пункт 2. Необхідно створювати собі настрій, як настрій, так і настрой, за допомогою маленьких ритуалів. Тобто, що ми можемо мати на увазі під маленькими ритуалами? Навіть щоранкову практику вдячності, коли ми прокидаємось і дякуємо вищим силам і Богу, Всесвіту за те, що ми маємо. Це такий найпростіший ритуальчик. Або ще один ритуал, який я для себе відкрила, коли стала краща погода, так, це ось такі прогулянки, з яких я з вами і спілкуюся. Наступний пункт – це слідувати за тим, що ви любите, слідувати за своєю пристрастю, за своїми побажаннями щирими. Так, ми повинні прислухатися до своїх хотілок і максимально їх намагатися виконати. Тоді ми будемо відчувати щастя, і тоді нам з таких маленьких приємностей, так, буде складатися наша велика любов до себе. Очевидно, що ми повинні над матеріальним думати. Так? У нас всіх є якась робота, є якісь обов'язки, які ми повинні постійно виконувати. Але про хотілки не варто забувати. Завдяки тому, що ми виконуємо наші побажання, так, піднімаються наші вібрації і росте наша енергетика. Також для підвищення нашої енергетики і аури ми можемо ще робити енергетичну зарядку, про яку я окремо зніму відео. Теж дуже хороша річ, яка підсилює і покращує нашу ауру. Наступний пункт – це прислуховуватися до свого істинного «я». Тобто нам треба розрізняти те, що говорить нам наше «я», і те, що нам нав'язують люди. Так, ми повинні прислухатися до себе, знайти себе всередині себе, так, і спитати, чого хочу я, чого не вистачає мені, як зробити себе кращим і щасливішим. Ось. І нам необхідно відрізняти те, що говорить нам наше «я», від тих голосів минулого, від тих відголосків, які у нас залишилися. Так, усіх у нас є якийсь травматичний досвід, в когось більший, в когось менший, в когось він іде з дитинства. Ось. Наступний пункт – це хвалити себе, заохочувати себе. Ми можемо навіть
писати маленькі позитивні записочки і розклеювати їх в себе по дому, чіпляти, наприклад, на холодильник, на робочий стіл. Можна собі робити якісь компліменти, можна навіть вести записи, що доброго ви зробили за сьогоднішній день, за вчорашній, як ви удосконалились, де ви знайшли час для себе, для своїх справжніх бажань. Далі наступний пункт – необхідно наодинці з собою відпочивати. Тобто ми повинні навчитися не відчувати самотність, коли ми наодинці з собою, а ми повинні цим процесом насолоджуватися, бачити красу навколо себе. Так? Ми повинні розуміти, що багато людей таких можливостей не мають. Тому необхідно відпочивати наодинці з собою. Під час такого відпочинку ми можемо медитувати. Під час медитації ми знаходимо внутрішній спокій, внутрішню мудрість. Це, до речі, велика мудрість наодинці з собою отримувати задоволення. Під час медитації ми можемо займатися іншими справами, які ми любимо. Це, наприклад, прогулянки, плавання, ходьба, в'язання, будь-що інше, вишивання, якісь рукоділля, те, що нам приносить задоволення. І під час наших улюблених таких занять нам необхідно зібратися з думками і не відволікатися на те, що нас зовні дратує. І таким чином ми зможемо зануритися у стан трансу. Наступний пункт любові до себе – це проводити час на природі. Якщо ми не можемо це реалізувати, от хоч відео подивіться, яка кругом нас краса. Природа нас повертає до наших коренів. Так? Це може природа бути, знову ж я вже згадувала про водойми, про плавання. Ми можемо так само біля багаття проводити час. Це також надихає і заряджає. Природа, вона дозволяє нам обнулитися. В природі ми знаходимо цей колодязь нескінченної енергії, який сам до нас проникає. Також ми можемо на природі займатися фізичними активностями. Далі, наступний пункт любові до себе – це турбота про нашу матір землю. Тобто, коли ми йдемо, на нашому шляху трапляється якесь сміття, так? Ми можемо його прибрати, ми можемо подоглядати за рослинами, можемо погодувати бездомних тварин. В цьому також заключається любов до себе, оскільки Всесвіт нам за це все скаже велике дякую. Коли ми попіклуємося про те, що оточує нас, ми теж відчуємо значний приплив енергії. Наступний пункт любові до себе – ми кажемо ні негативним енергіям. Значить, є способи захисту від негативних енергій, про які ми будемо теж з вами розмовляти, говорити. Ось. І більшість з нас – це емпати. Так? Якщо ви дивитесь це відео, швидше за все ви емпат і відчуваєте енергії людей поряд з вами. Треба максимально сторонитися негативних людей. Навіть якщо це наші рідні, треба розставляти особисті кордони. Для того, аби нас не наповнював їхній негатив. Також нам не варто забувати про енергетичних вампірів, які спрямовано бажають нам передати свій оцей весь негатив. Тобто ми мінімізуємо зв'язки з такими токсичними, нехорошими людьми. Так, наступний пункт любові до себе – це підтримка порядку в нашому домі. 100%. Поки ми не привели себе в фізичний стан нашого організму, і другий порядок в домі. Я би це поставила, знаєте, на перше місце. Через те, що в нашому домі залишається вся та енергія, яку ми туди тягнемо. І якщо в нас там хлам лежить, якщо в нас там бруд, якщо в нас не прибрано, якщо в нас забагато речей, це все псує так само нашу енергетику. Ми там знаходимося, і ця енергія хламу переходить мимовільно на нас. Ось. Тому першочергово ми наводимо порядок в нашому домі. В нашому домі наводимо порядок, а коли ми його навели, очищаємо простір. Як очистити простір в домі, теж зніму відео. Є багато способів, доволі простих. Так, і ми повинні що?
практикувати. Це замовляння і молитви для того, аби пробудити любов до себе. Це можуть бути подячні молитви. Подячні молитви, якщо ви сповідуєте не якусь, а християнську мораль, християнську віру, там є ряд подячних молитов. Вони теж пробуджують любов до себе, до Творця і до всього, що нас оточує. Такі ритуали і молитви, вони напряму звертаються до вашого серця і до того, аби пробудити цю божественну любов, адже вона в кожному із нас є. Просто за побутом, за нашими клопотами, за безпековою ситуацією ми все більше поглинаємося тривожністю, депресією, так? Все більше нас такі негативні стани поглинають. Ось, тому нам необхідно відновлювати з собою зв'язок і любити себе. Занотуйте ці прості пункти, і ви побачите, як якісно зміниться ваше життя. Занотуйте, пришпиліть до холодильника і помаленьку їх виконуйте. Дане відео заряджене на любов до себе. Ви побачите, що з кожним моїм відео ваше життя стає кращим. Дякую, що додивились до кінця. З вами була ваша берегиня. За консультаціями звертайтеся, буду рада всім допомогти. Не всі, так само далеко не всі молитви і практики знаходяться на каналі, не все можна виставляти у відкритому доступі. Звертайтеся, буду рада поспілкуватися. Все цілую, вдалого життя, любіть себе, любіть світ.